Кухня та ж сама застрішує батарею. Батареї. Ми зараз інспектуємо будинки, в яких найгірша ситуація. Тут в Солом'янському районі на монтажників 13. Будинок невеличкий, двоповерховий, але він розташований на найбільшій відстані від котельні, яка дає сюди тепло. Тому відповідно температурний режим в будинку, ну, він достатньо складний. Плюс в самому будинку є факт розрегульованості системи. От і зараз ми обстежували і підвальне приміщення, були на горищі, і в квартирах. В різних квартирах різна ситуація. Загалом вона неприйнятна, але в різних квартирах вона різна. Такого теж не може бути. Тому зараз от ми з Київенерго, з ЖЕКом першочергові такі заходи з гідравлічного регулювання в самому будинку. Треба також буде трошки от потепліше зараз через тиждень. Буде можливість замінити запірну арматуру на радіаторах. От, і також ми мешканцям запропонували в будь-якому випадку подумати відносно утеплення цього будинку, адже ми от, по другий рік поспіль продовжуємо виділяти кошти на програму співфінансування 70 на 30. Будинок невеличкий, утеплення тут дасть гарний результат, от, враховуючи те, що ну, ситуація з опаленням вона ідеальною, мабуть, не буде внаслідок конструктивних таких речей, які ми на сьогоднішній день маємо. Крім того, теж ми не хочемо приймати такі рішення, що от подати на будинок якусь кількість тепла величезну, і це дасть одразу вплив на вартість опалення для мешканців цього будинку. Цього також не можна робити. Тому треба ту кількість, яку споживає будинок, ефективно розподілити між квартирами, між кімнатами і зробити так, щоб було комфортно будинку. Дуже важливо, щоб зараз от по таких будинках, там де у нас є випадки недогріву, коли холодна погода, як житлові організації, так і теплопостачальні організації, зокрема ЖЕК і Київенерго, працювали спільно, спільними інспекціями. Тому що в більшості випадків причин декілька, вони комплексні, вони як повинні з боку ЖЕКу вирішуватися, так і з боку Київенерго. Тут повинна бути спільна робота, а не перекладання відповідальності, футбол, який у нас відбуває, і за це ми жорстко наказувати будемо, і не вирішення в результаті питань, які сьогодні нам ставлять перед нами люди. Тому от, дуже важливе питання сьогодні не говорити про межу відповідальності ЖЕК чи теплова організація, а спільно вирішувати проблеми, які от виникають.